Отже, розпочинаємо другий відділ нашого концерту. Сьогодні, власне, вже хто був внизу в концерті в галереї, знає, ми гостимо у Львові відомого американського віолончеліста Фреда Ломбергольма. І також з ним сьогодні будуть грати відомі львівські музиканти Юрій Яремчук і Ігор Гнидин. Я не буду забирати багато часу, але єдине, що я вас дуже попрошу, це, будь ласка, не розмовляти голосно, не заважати музикантам, тобто максимально зберігати тишу. Дякую. Thank you.
Thank you.
close to you, it's not being important. But, do you laugh? Yeah, I hear you well. Thank you.
Thank you.